П'ята міжнародна конференція, присвячена баріатричному лікуванню, пройшла в Одесі. Щорічно у цьому секторі медицини відбувається відкриття, тож світовою практикою з українськими спеціалістами поділилися іноземні фахівці. Їх приймали вже традиційно в медичному домі «Одрекс». Ми зі збираємося з зарубіжними колегами обсудити, чого достигли за цей рік, який предыдущей конференции и поделиться опытом. Понятно, что у зарубежных коллег они гораздо больше времени занимаются бариатрической хирургией, и за счет страховки там гораздо большее количество пациентов, они больше прошли уже пути в этом вопросе. Разные операции есть в мире, не бывает одна универсальная операция, которая на всех случаях будет работать. Надо тщательно выбрать операцию индивидуальным подходом, чтобы дать наилучшие результаты. Хірургічне втручання під повним наркозом чи місцевим. Операції різних типів, іновідні обладнання – це основні теми доповідей. Спікерів уважно слухають та навіть занотовують за ними. Інформація унікальна, кажуть учасники конференції. Ця проблема є надзвичайно актуальною, актуальність її зростає. Згідно статистичних даних з усього світу, з Європи, з Америки, кількість хворих, котрі страждають на зайву вагу, зростає з кожним роком. Зазначимо, кількість українських пацієнтів, які потребують баріатричного лікування щороку, перевищує 5 сотень.